Янукович пішов на третій термін. Тюремний. Поки, на жаль, заочний. Оболонський райсуд столиці нарешті оголосив вирок. Президент утікач отримав 13 років позбавлення волі. Суд визнав Януковича винним за кількома статтями Кримінального кодексу. Державна зрада та пособництво у веденні агресивної війни. Проте слід нагадати, що це була тільки перша судова інстанція. Адвокати Януковича пообіцяли подати апеляцію. Це означає, що процес може затягнутися до року. Сам Янукович не захотів слухати вироки, тому участі у засіданні не брав.